меня появилась идея открыть свой детский центр, то есть открыть предпринимательство, и сотрудники очень любезно мне предложили, что есть такая вот программа, которой можно воспользоваться, получить разовую помощь и направить эти деньги в нужное русло. То есть частично были вложены свои финансы, частично помогла центр занятости. Власну справу Марина відкрила 3 роки тому. До того працювала у банку. Отримала одноразово 56 тисяч гривень. Це сума, яку мали виплачувати протягом року. Ізначально це були голі стіни, які ми зняли в оренду приміщення. Була ідея, як все організувати. Я не дизайнер по професії, тобто до цього 10 років працювала в банку. Відповідно, нанімали дизайнера, який реалізував іменно цю ідею. Бажання займатися саме цією справою у жінки виникло з появою доньки. Когда центр открывался, ей было 3 годика, возникла необходимость ходить куда-то на развивающие занятия. Те занятия, те кружки, которые были у нас в Николаеве, мне не нравились, мне хотелось сделать лучше и по-другому. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.